Історія появи прянощів тісно пов'язана з історією розвитку людства. Першими їх почали застосовувати первісні люди. А згодом набули статусу найцінніших предметів торгівлі. А з вами Ділбер Хаджіло, і саме зараз ми про них поговоримо. Навіть в епоху, коли вогонь добувати майже не вміли, стародавні люди змішували сире м'ясо з різними частинами рослин, корінцями і плодами. Саме з тих часів і можна розпочинати відлік історії спецій. Ще досі мистецтво вживання прянощів продовжує вдосконалюватися. З розвитком цивілізації прийшла і культура вирощування пряних рослин. Жителі Єгипту у споживанні приправ займають одне з перших місць. Ще 5 тисяч років тому там використовували аїр. Торгівля спеціями щонайменше 5 тисяч літ вели лише араби. А згодом вона поширилася із Близького Сходу до Європи. Каравани ослів і верблюдів, що везли дорогий вантаж – корицю, касію, кардамон, імбир, куркуму, пахощі та коштовності – слідували надзвичайно небезпечними шляхами, які розпочиналися в Китаї, Індонезії, Індії або на Цейлоні. Нині це Шрі-Ланка. Для того, щоб позбутися конкурентів, араби не тільки тримали в секреті маршрути і місця продажу, але навіть придумували легенди про дивовижних змій і страшних птахів, які охороняють долини, де ростуть магічні трави. В Європі зі спецій стали робити мазі і запашні масла, зокрема і священне миро, яким мазали при коронації обличчя і руки імператорів. Легенди про чудовиськ, що охороняли спеції, розвіяв мандрівник Марко Поло. Він 24 роки подорожував Китаєм, Індією та Азією. А португалець Васко да Гама знайшов найближчий шлях до Індії та налагодив торгівлю із Калькутою. На батьківщину він повернувся з мішками, наповненими мускатним горіхом, гвоздикою, імбирем та корицею. Легендарний Христофор Колумб, який відкрив новий світ, збагатив європейців такими спеціями, як перець чилі, запашний перець та ваніль. Згодом у Європі знову почався переділ ринку, внаслідок якого столицею спецій стала Голландія. Незабаром розпочалася війна між Нідерландами та Англією. І тривала вона 200 років. Коли конфлікт завершився, прянощі стали набагато поширенішими. Кінець 18 століття вивів на арену боротьби за спецією Америку. Екзотичні прянощі Азії та Африки довгий час вартували дуже дорого. Тому місцеві жителі знаходили аналоги заморським товарам. Однак деякі рослини були незамінними, як шафран і кориця. Вони вважалися такою цінністю, що корицю не соромно було дарувати королям та імператорам. Шафран навіть підробляли. Основними ринками прянощів зараз вважаються Лондон, Гамбург, Роттердам, Сінгапур і Нью-Йорк. Перш ніж помістити на зберігання у величезні склади, спеції оглядають, а потім продають або відправляють на обробку та упаковку. Торгівля спеціями приносить мільйони доларів у рік. Перше місце в списку прянощів, які мають чималий попит, займає чорний перець, за ним чілі та кардамон. Як бачимо, імперії перемагали та програвали в історичних битвах заради того, щоб на полицях наших кухонь красувалися різноманітні прянощі. Мене звати Ділбер Хаджіло. Більше про різноманітні прянощі розкажуть мої колеги. Па-па!